Я підтримую Валерія Давиденка за те, що він підтримує культуру. Бо він підтримує активний спосіб життя і популяризує спорт. Тому що він надійний і простий. Бо він турбується про нас, про пенсіонерів. Тому що він гідний представник у Верховній Раді. Бо він людина справи, людина, яка знає свою роботу. Тому що він створює закони для селян. Бо він гарний, господарний. Тому що він виконує свої обіцянки, ми йому віримо. Ну що, ти з нами? Тоді приходь 21 липня та підтримай.